Центр краси «Іванний Пиріг» навчає перукарів, візажистів, косметологів, майстрів манікюру та масажистів. Хочеш бути професійним у сфері краси? Тоді реєструйся за номером 234-06-07. А також скористайся послугами салону краси «Аніва». Будь завжди неперевершеною. Місто Львів, вулиця Перпецького, 11. Вітаю вас! В ефірі Анастасія Карпчук та програма «Зіркові посиденьки». Україна переживає історичні часи, і саме сьогодні ми будуємо нашу державу. І в цей важливий та дуже нелегкий для усіх нас час я б хотіла розповісти вам про голівудських знаменитостей, які підтримують Україну з усіх куточків світу. Хто і як переживає за нашу неньку батьківщину, дізнаєтесь далі у програмі. Більше того, до нас завітає відомий режисер, який не зміг жити на землі нашого ворога, оскільки категорично не підтримував політику російської держави. Тому обов'язково дочекайтеся інтерв'ю, адже попереду лише найцікавіше. Розпочнемо нашу програму про зіркових знаменитостей, які підтримують Україну в історичний момент, з відомого музиканта, вокаліста, гітариста та автора пісень американського гурту «30 Seconds to Mars». Це Джаред Лето. Співак відкрито висловив свою підтримку щодо України під час церемонії вручення «Оскар» у далекому Лос-Анджелесі. І ще він особисто завітав до Києва з концертом 12 березня. Підтримку українцям висловив і голівудський актор, режисер, сценарист Джордж Клуні. Він звернувся до українців зі словами підтримки. Актор назвав українців хоробрими, підтримав усі принципи Майдану. Не може бути демократії, коли арештують та перешкоджують мирним демонстрантам. Коли ви всі на Майдані у Києві і по всій Україні дивитеся на Захід, знайте, що ми дивимося на вас із величезним захопленням. Ми бажаємо вам миру і безпеки. Ми бажаємо вам уряду, якого ви хочете. І ми бажаємо вам сили продовжувати. Російські культурні діячі не так активно підтримують Україну, але є багато тих, хто відкрито засуджує дії своєї держави. Їм приходиться нелегко відстоювати свої погляди. І сьогодні я поспілкуюся з режисером, який не просто підтримує український народ. Більше того, він переїхав жити до України, оскільки політичні погляди змусили його покинути Російську Федерацію. Хусейн, доброго дня. Я дуже рада бачити вас сьогодні в програмі. Дуже приємно з вами познайомитися. Чому ви вирішили переїхати в Україну саме в такий важкий час? Ну, по-перше, тому що Україні дуже тяжко. Я хочу щось зробити для неї. Бо це для мене Україна майже друга родина, батьківщина. По-друге, тому що в Росії робити зараз порядним людям неможливо. Якою своєю роботою ви найбільше пишаєтеся? Ой, всі фільми, знаєте, як діти, є щось більше в одному фільмі подобається, щось більше в другому. Я не можу от так от розділити. Так, якщо спробувати розділити, то я думаю, що найкращий фільм, він називається «Я тебе обожнюю». Дуже символічно, от перший фільм, який я зняв, «100 днів до наказу», його заборонили в Радянському Союзі. І останній фільм «Наказано забути», його заборонили в Росії. Чому його заборонили? Ну, його заборонили, бо цей фільм показує, розказує про депортацію народів Кавказом. А як відбувалися зйомки фільму «Наказано забути»? Фільм «Наказано забути» ми знімали в Чечні, в горах. Перед самим початком зйомок, ще ми в стадії підготовки, у нас взяли в заложники в горах художника-постановщика
фільму. Так, взяли в заложники, забрали бойовики. Це було зранку. А ввечері стали всі розуміти, що забрали не бойовики, а переодіти ФСБшники. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам? Звичайно, я хочу побажати, щоб майбутнє, да, України було таке, яке заслуговує сьогодні українці, яке заслуговують сьогодні українці. Все в руках нації. От. І сподіваюся, що воно буде світлим майбутнім. Було дуже приємно з вами поспілкуватись. Чекаємо у нас в програмі знову і чекаємо нових проєктів. Дякую. У такий переломний, історичний та надзвичайно важливий для усіх нас час ми просто не змогли не згадати тих, хто далеко за кордоном. Але, незважаючи на це, вони слідкують за усіма подіями в Україні. І дуже приємно спостерігати таку активну підтримку голівудських знаменитостей. А ми будемо молитися та боротися за таку рідну та близьку серцю неньку Україну. Ну що ж, я буду з вами прощатися, але ви не перемикайте, адже далі моя колега Вікторія Мечеташвілі розповість вам усе найцікавіше про життєвий шлях нашого гостя, патріота України та відомого режисера Хусейна Еркенова. Вітаю вас! В ефірі Вікторія Мечеташвілі та програма «Щоденник зірки». Сьогодні я розповім про життєвий шлях людини, яка не лише творить кіношедеври, а й всім серцем підтримує нашу Україну у важкі часи. Залишайтесь з нами, і «Щоденник зірки» розкриє вам багато таємниць життя Хусейна Еркенова. Хусейн Еркенов – відомий режисер, монтажер, продюсер та сценарист. На його рахунку понад 10 знятих фільмів та мільйони шанувальників. Народився він 3 березня 1960 року у Ташкенті. Ернест з дитинства знав, що хоче пов'язати своє життя з кіно. Саме тому поступив до Державного університету кінематографу у Росії. Його, до речі, хлопець закінчив з червоним дипломом. Дипломною роботою Ернеста був короткометражний художній фільм під назвою «Колька». Він увінчався колосальним успіхом і був нагороджений багатьма нагородами та призами. У 1988 році Хусейн Еркенов знімає фільм «100 днів до наказу». Сильна і чесна картина молодого режисера описувала глибокі соціальні проблеми того часу, чим і викликала негайну і категоричну реакцію офіційних органів. Майже відразу після появи картина була заборонена. Зирін, давай, давай, родной, давай, потянись немного ще. Носом диши, Зирін, носом диши, носом диши. У 1992 році Хусейн Еркенов зняв картину «Холод» за власним сценарієм. Фільм розповідає про ганебну сторінку російської історії. Автор описав депортацію народів Північного Кавказу в 1943 році. Тоді протягом доби беззахисні діти, люди похилого віку і жінки були насильно вивезені в Середню Азію і Сибір. В той час, поки чоловіки були на фронті. Кіноробота «Холод» також не залишилась без похвали професійних критиків. Автор отримав нагороду «Кришталевий глобус» в Чехословаччині. А це, до речі, премія міжнародного визнання. А вже через рік, у 1993 році, виходить нова стрічка під назвою «Не стріляйте в пасажира». Ця робота стала зухвалим експериментом кіномитця в області розробки нових форм кіно. В той же час Хусейн Еркенов працював в якості режисера на телеканалі НТВ у програмі «Ляльки». А як це відбувалось, дивіться далі у програмі. Учительно вашому височеству, і можу під присягой підтвердити, що ніяких зношень з упомянутой вами этой іпохондрії не имел, слово офіцера. Ну-ну, барон, я вовсе не имел намерення вас обидіти. З часом Хусейн не припиняє працювати, навпаки, знімає все більше картин. Так виходять такі кінострічки, як «Чорний м'яч», «Я тебе обожнюю», «Залізь на місяць». До речі, творець є не лише режисером, а й автором усіх сценаріїв. Веселіться ви,
Наступна робота відомого режисера викликала неймовірну кількість емоцій та відгуків. Про цю кінострічку говорили усі. Картина «Наказано забути» стала епіцентром скандалів та поставила під сумнів питання про її поширення та прокат. Автори картини розповідають про знищення 700 осіб в гірському селищі Хайбаху під час депортації чеченського і інгушського народів у 1944 році. Вони подали документи до Мінкульту на отримання прокатного посвідчення. Проте замість нього продюсер картини Руслан Коконаєв отримав відповідь від керівництва, що в архівах немає жодного документа, що підтверджує цю подію. Владні структури назвали цю роботу історичною фальшивкою, і на території Росії ця стрічка є забороненою. Перевірити кожен дім, двір, підвал. Сьогодні я розповіла про життєвий шлях та кар'єрний ріст відомого режисера, сценариста та продюсера Хусейна Еркенова. Нагадаю, що він став героєм нашої програми не просто так, адже кінотворець підтримує Україну у важкі історичні часи, незважаючи на те, що не є її сином. Проте його можна впевнено назвати патріотом нашої країни. З вами була Вікторія Мечеташвілі та програма «Щоденник зірки». До нових зустрічей! Would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need a conclusion that you fight for it. Сонце засвітить.
Центр краси «Іван Непоріг» навчає перукарів, візажистів, косметологів, майстрів манікюру та масажистів. Хочеш бути професійним у сфері краси? Тоді реєструйся за номером 234-06-07. А також скористайся послугами салону краси «Аніва». Будь завжди неперевершеною. Місто Львів, вулиця Перпецького, 11.